Коротко, чи буде і коли буде в дії пенсійне посвідчення? Будуть пенсійні посвідчення, якщо встигнемо цього року, може на початку наступного. Посвідчення про інвалідність? Це все пенсійні посвідчення різних типів, це вони всі в одним пакетом. Окремо кабінет платника податків? Окремого кабінету жодного не буде, ні платника податків, ні будь-яких. Це є перенесенням послуг з кабінету платника податків в розділ послуги надії. Вийшла якась неточна комунікація від Міністерства оборони, Military ID. Що точно буде? Що точно буде? Нормальний, працездатний, доступний реєстр військовозобов'язаних, який дозволить уже далі формувати послуги, пов'язані з цим. В тому числі зміна місця реєстрації проживання, присвоєння номера в єдиному реєстрі військовозобов'язаних. Свідоцтво про одруження. Це не документ на кожен день. Електронна трудова. Пенсійний, взагалі трудовий стаж доступний в кабінеті зараз на порталі Дії. А реєстрація авто? Буде, але не в цьому році. Продовження виплат переселенцям у Дії буде зараз чи не буде? Залежить не від нас, тобто скажуть включити, включимо. Коли в Дії з'являться чіпи, які нам вводили разом з вакцинацією? Не буде? Ну дивися, логіка проста. Якщо не вводили насправді, то і в дії не з'являться. Стеслав Баннік працює в дії, я всю посаду описати не буду, вона в описі дуже складна. Ми два місяці не бачилися. Що ви цього разу робите у Львові? Цього разу найголовніше – це поїздка з відкриття і спілкування про офлайн точки підтримки дії. Оскільки все дуже просто. Карантинні обмеження змушують величезну кількість людей починати користуватися ковід-сертифікатами на порталі, в мобільному застосунку. І в тому числі сюди входять і люди, наприклад, і поважного віку, або які там на визі смартфоном, не мають достатнього рівня там цифрових навичок, і їм потрібна якась підказка оперативна. Або ж другий момент – це ті помилки, які можуть допустити лікарі через перенавантаження, через якусь там неуважність чи ще щось. Щоб одразу можна було направити до лікаря, виправити, підказати, в чому справа. Угу. Там, де вже відкрилося, наскільки вони популярні, люди приходять туди? Я можу сказати, по прикладу Львова, сьогодні вранці ми провели кілька годин на Сихові, і там відкрилось в центрі масової вакцинації, в центрі Довженка, відкрилась точка, і поки ми комунікували зі ЗМІ, і поки ми там з лікарями спілкувалися, там майже не було, там черги на точку допомоги не було, але весь час там хтось, вільних хвилин там якось не було, підходили люди, питали пораду, і я бачив, як там наш волонтер, на щастя, не бачив жодної ситуації поки по помилкам лікаря, от як факт вранці, але там казав, от зайти в флеймаркет, заходити сюди, авторизуватися ви можете так і так, тобто підказки, і це супер, це значить, що все-таки виправдано. Волонтер, це все волонтерство? Це будуть працівники міністерства, це будуть люди Ні, це волонтери, яких знаходять на місцях, відповідно, там Олександру Кулєпіну, там команді Андрія Москаленка, Олени Гунько, велике дякую за те, що вони знайшли цих людей, які консультують. Зразу про офлайн-онлайн. Електронний цифровий ключ, чи буде він онлайн? Бо зараз треба фізично до вас прийти, принаймні так пишуть люди. Тепер електронний цифровий, дивись, є різні формати, є дійсно електронний ключ Дії. От, я, наприклад, таким користуюсь, як держслужбовець, але для побутових, так би мовити, потреб, дієпідпис – це ж те ж саме. Угу. Що ще буде в цих центрах? Зараз тільки по ковід-сертифікатах, чи будете по максимуму розширювати? Поки це по ковід-сертифікатам, для того, щоб оперативно, тому що величезна кількість людей, є проблеми там з генеруванням, тому основна ціль така, звісно, якщо людина підійде і матиме якесь питання там на іншу тему, їй спробують допомогти, підказати, що, але якогось такого центру консультування по всім питанням, центр офлайн служби підтримки, поки ми не дивимося. Скільки таких центрів буде відкрито в Україні? Плануємо до 100, але тут я думаю, що у нас є гібридний формат, у нас є точки, де підказують якраз в центрах масової вакцинації, або як тут в Молодвіжі є без масової вакцинації, але теж точка підтримки дії. Але додатково ще консультують в ЦНАПах. І, наприклад, Львівщини, вранці ми поки спілкувалися на Сихові, було 11 ЦНАПів, в яких можна було отримати консультацію, а в обід уже було 32. Угу.
нас вакцинацію, ми, ну, всі точки вакцинації ми знаємо, де було, але на Львівщині, я не знаю, чи по всій Україні були, якийсь момент запровадили на відділеннях Укрпошти. Чи не подумали ви, що там запровадити, оскільки саме ці категорії потрібно найбільше пояснювати? Ну, тут зараз це більше трохи на боці якраз місцевих органів, оскільки вони вирішують, і ми зараз пілотуємо, пробуємо різні формати, де зручніше. Бо в Києві, наприклад, є в точці масової вакцинації на в МВЦ, але водночас є і на залізничному вокзалі, наприклад, наша точка команди підтримки. Тому деякі вони будуть змінювати там геолокацію за рахунок того, щоб зручніше було. Можливо, Укрпошта туди теж війде. То якщо щось, то все до Кулєпіна питати, що вони, чого вони так роблять і як, так? Ну, по місцям так. Знаєте, яке одне з найпопулярніших питань, яке мені написали, коли я сказав, що я буду про Дію питати? Ще ні. Про 19-річного хакера, що він у вас робить, де працює і наскільки він хакер? Ну, насправді, знаєте, значення цієї ситуації, воно трохи перебільшено. Ну, тому що всім же хочеться, знаєш, гарячих заголовків. Чим більше кліків, тим краще. Так, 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 так. Справа насправді. В чому? В тому, що підробити інтерфейс в сучасному світі – це дуже легко. Ми сьогодні там спілкувалися, там, 10 клас, відкрив фігму і можеш робити що завгодно. І інтерфейс Дії, ну, він же умисно доволі простий, для того, щоб його просто було розуміти. Відповідно, та підробка, в чому суть Дії взагалі, що це, да? Якщо ми не говоримо навіть про послуги, це можливість безпечно підключитися до державних реєстрів і отримати свої документи на смартфон. Ця підробка, про яку ти питаєш, вона не мала нічого спільного з цим, бо інтерфейс окей, логотип Дія, ну, добре, але далі це просто не більше, ніж там опублікувати допис у Фейсбуці, написати текст там свого імені чи дати народження і завантажити фотографію з галереї. От, все інше, ну, тобто, будь-яка найпростіша перевірка цього документу вже б ні до чого не призводила. Ти знаєш, що можна там Дію відсканувати QR-код, в супермаркетах можуть відсканувати QR, в банку там штрих-код, QR-код і так далі, на новій пошті. Такий застосунок, який зробив цей хлопець, ну, не мав би шансів на проходження такої перевірки, бо наш QR-код, він звертається до відповідних реєстрів. Тобто, ти перевіряєш мій паспорт, і це звернення, ти отримуєш відповідь до себе в Дії, але з демографічного реєстру, ну і так далі. В його випадку такого всього не було. Тепер відповідаючи на питання, що він робить, ну, насправді все доволі прозаїчно. Ідея в тому, щоб він зміг зробити щось хороше, точно не пов'язане з розробкою чи з будь-чим, і, можливо, це матиме якийсь там позитивний відгук під час розгляду його справи. Одразу про QR-код запитаю. Ви якось слідкуєте статистику, скільки раз ті QR-коди сканувалися? Бо з 30 жовтня, відколи у нас повний локдаун і мали би їх перевіряти, в мене аж один раз відсканували. Ну тут ми, знаєш як, дивись, якщо говорити по загальному відслідковуванню, у нас є, по-моєму, 2,3 мільйони разів сканували QR-штрих-код для копії або верифікації, ну там це широкий загал документів. І, ну, звісно, ми там всім завжди наголошуємо, що треба сканувати, і виключно там скан QR-коду є підтвердженням документу, але є ситуації побутові, коли подивились і добре. Ну, це факт. Під останнім відео, яке вийшло з вами, комунікаційниці написали, ну, за той час, що ви монтували, вона ще додатково з'явилася і дали перелік. Перше, що за два місяці, які ми спілкувалися з Дією, з'явилось таке, на чому варто наголосити, і що з'явиться в найближчий тиждень, поки ми будемо монтувати це відео? Ну, що найголовніше з'явилось? Ну, багато роботи присвятили дійсно ковід-сертифікатам, оскільки, мабуть, ми коли з тобою спілкувалися, були тільки внутрішній, міжнародний. За той час у нас з'явився жовтий сертифікат про одну дозу вакцинацію. У нас з'явилось пару днів тому, до речі, ну, виходить, що коли вийде відео, буде там трохи більше тижня, так? З'явились сертифікати про одужання. І тут важливий момент, одразу наголошу, що для того, щоб створився сертифікат про одужання, в медичних записах має бути саме хвороба на ковід. Бо якщо пневмонія там зазначена чи ще далі, пневмонія не є підставою для створення ковід-сертифікату. Відповідно, там, якщо ви хворієте або хворіли нещодавно, переговоріть з лікарем, щоб точно були коректні всі дані. Наступне, що ще важливо дійсно під час
замовлення ковід-сертифікату, тепер вже не треба проходити фото-ID, не треба робити там через дієпідпис. Ну, вдалося знайти цю таку конструкцію, яка дозволила це прибрати, і люди, у яких є паспорт, книжечка, можуть в мобільному застосунку створити міжнародний сертифікат. Тобто, виходить, немає дієпідпису, без біометричного документу можуть замовити, але ж внутрішнього не буде. Ну і що вийде, поки ми говоримо? Я сподіваюся, що десь за тиждень плюс-мінус, або невдовзі після того, як вийде наша розмова, то відповідно вже закінчиться, можливо, тестування ковід-сертифікатів на основі PLR-тестів, які будуть діяти 72 години. Там важливий момент, коли ми запустимося і ви там почнете користуватися всі цією функцією, важливо запитувати у лабораторії чи в клініки, чи відвантажують вони дані до медичної системи і чи можна на основі їхнього тесту згенерувати сертифікат. Ми повернемося ще до ковід-сертифікатів, тому що тут питань багато. В тому числі розкажу свою історію, спрацювало, не спрацювало, бо все-таки один раз у мене сканували. Дві години тому буквально Верховна Рада в цілому прийняла законопроект, який дозволить покращити державні реєстри в Україні. Що дозволиться покращити? Я так розумію, тепер у нас не буде такого, що в різних реєстрах різна інформація, ти не завжди зможеш про себе адекватно отримати щось в дії. Так, ну у нас в Україні там сила селених реєстрів близько 350. І виходить, що ніколи не було, по-перше, ніяких типових вимог до цих реєстрів. По-друге, люди, які там, я не знаю, змінювали прізвище, знають цю ситуацію. Твоє нове прізвище буде тільки в тих органах, які, до яких ти звернувся і повідомив про нове прізвище, і немає єдиного там базового реєстру з твоїми там основними даними. І якраз це дозволяє нам все-таки запустити якусь таку, знаєш, глобальне реформування цих реєстрів з базовою інформацією, базовими реєстрами і позбавити зайвих клопотів людей. То реєстрів зменшиться, якість покращиться. Ну і приблизно так. Ясно, що це не значить, що прийняли закон і через тиждень це все буде запроваджено, але це дає нам можливості нарешті повноцінно реалізовувати ці задачі. У нас у львівських соцмережах, та? У Львові, в наших бульбашках ходив наступний жарт, може був і в Києві. Як відрізнити оригінальну дію від фейкової? Вона зависає і видає документи? Ні, значить фейкова. Чому дія так часто підвисає в людей? У мене насправді ні, але люди кажуть, що в них зависає, зникають документи, приходиться оновлювати часто. Ну, якщо чесно, це чудернацьке питання в тому плані, що були складнощі, коли почалось пікове зростання, почали там різні з 30 обласні, різні міста входити, обласні центри до червоних зон. Тоді відбувалося різке зростання кількості користувачів, а треба розуміти, що коли людина вперше, наприклад, авторизується, це ж не значить, що там це навантаження на нашу серверну частину. Це навантаження на всі реєстри паспортів, водійських, ну і так далі, по всім запитам, де це все відбувається. І по деяким там були складнощі, але там всі ці моменти пройшли, всі потужності збільшено, але ці етапи, вони були дуже короткостроковими. Ну, тобто, могли там, там годину-другу якось там не працювати. От, тому так. І основна роботоздатність якраз пов'язана із, відповідно, там, із поєднаннями, з конектами до інших реєстрів. Uh-huh. От, що стосується оновлень, тут я би навіть хотів би, може, знаєш, наголосити на те, що я знаю, що не всі люди там регулярно контролюють, щоб всі застосунки були оновлені і так далі. Що стосується дії, то це є важливим критерієм. І там важливо оновлювати. І по ковід-сертифікатам, нагадаю, просто доречно, якщо людина там поміняла телефон або там вийшла із дії, заходить знову, ковідний сертифікат треба генерувати заново, бо він зберігається тільки на телефоні, автоматично не з'явиться. Мені прийшло, я видалив, в мене не оновлювалось, я видалив дію, встановив заново, ковід-сертифікати не появилися, проблем ніби ніяких не було. Аналогічна ситуація була у моєї знайомої, але була вона за 30 хвилин до проходження кордону, і там вимагали наперед написати номер, який у вас є ковідного сертифікату. Це коли щось вона... цікаве. А та. Це де було? На кордоні? Так, на Кіпрі. Угу. Ось. Відповідно, вона наперед надіслала, який номер ковідного сертифіката. Оновила номер інший, і її не хотіли пропускати. Ось. Зараз буде... Це знаєш? Це з того боку? З того боку не хотіли угу. пропускати. Ось. Кожного разу, коли я буду перестановлювати, видаляти, буде новий генерувати, чи тепер так, буде... Так, кожного разу буде новий генерувати, бо це новий запис. Дивись, ти коли авторизуєшся в дії, ти отримуєш унікальний код пристрою.
Це те, що там дає нам розуміння, що відбувається з логами, але аналізує користувача. Відповідно, кожного разу ти генеруєш новий сертифікат, а не завантажуєш той же самий. От, і найголовніше, до чого ми закликаємо наших користувачів не видаляти дію, якщо щось відбувається, перевірити, там, оновити цей застосунок і так далі, але не видаляти, бо це навпаки збільшує навантаження і несе для людини в мене більше проблем. Ну, от дійсно, там людина, не знаю, в аеропорту, думає, що зараз буде краще. Мені один раз перевіряли сертифікат. Я дав внутрішній, сказали, що такого сертифікату не існує після щитування QR-коду. Де? В кав'ярні щитали. В кав'ярні, так. А скажи, чим читали? Ну, у нас телефон, я так розумію, дію. Просто дивись, суть в чому є. Якщо сканувати дією, сканується внутрішній, міжнародний. Якщо сканувати... Внутрішній не спрацював, міжнародний спрацював. Дивись, суть в чому. Але якщо сканувати, там є купа у відкритому доступі застосунків, які дозволяють сканувати європейські QR-и, вони відповідно працюють трошечки за іншою системою, вони сканують міжнародне. Тобто, якщо умовно ти поїдеш, я не знаю, в Естонію, в тебе міжнародний відсканують, програма дасть відповідь у них, що він валідний, внутрішній ні, тому що там вже йде там завантаження фотографії там, і так далі, трохи по-інакшому працює. Тому дивлячись цим перевіряли. Якби вони перевіряли дією, то 100% що все було б ок. Ну, враховуючи, що заклад орієнтується в тому числі і на іноземців, скоріш можливо, за все. Так. Була інформація, прибираємо опцію видалення COVID-сертифіката. Це що за опції, як видаляти? Чи я сам не видалив випадково? Ну, в принципі, можемо вибирати. Можна і так? Ну, дивися, раніше у нас була, якщо, нагадаю всім, натискаєш три крапочки на будь-якому документі, відкривається меню цього документу. І там в тому числі було видалити COVID-сертифікат. І замість того, щоб це принесло якусь там користь у випадку там необхідності видалити сертифікат, навпаки, деякі люди, натискаючи випадково там трошечки в якійсь суєті, вони могли видалити сертифікат, і це складало більше проблем, тому ми прибрали таку опцію. Ось в Микити за пару тижнів закінчується ковід-сертифікат, який діє йому дали на півроку. Він зможе зразу собі згенерувати новий? Можна зараз одразу згенерувати собі новий. Суть в чому, оскільки ковід-сертифікат завантажується на пристрій, ми вже далі не можемо змінювати там срок його дії чи що завгодно. Відповідно, з того моменту, коли Міністерство охорони здоров'я запровадило, що ковід-сертифікат про повну вакцинацію діє 365 днів, прямо в той момент можна генерувати новий. От поки ми якраз будемо писати, хай пробує зразу робити. Люди дуже часто питали, як взагалі фейкові сертифікати попадають в дію, коли люди не робили вакцинацію. Це все лікарі і злам систем інших? Ну, все дуже просто. В дії відображається сертифікат, якщо там eHealth вважає перелік даних коректним для відображення. Тобто все, тобто фейкові дані якісь, якщо вони просто там надумані, не відповідають, я не знаю, вигадана партія вакцини чи номер там щеплення, це не буде відображатися. Але якщо там в eHealth і все коректно відповідає повністю, то звісно, дія, знаєш, як я жартую, коли там умовно той рідкий лікар іде на злочин і вносить там щеплення, але не робить його, то він не ставить відмітку, що це не справжні дані, і дія теж не може цього ідентифікувати. Тому якщо дані внесені правильно і, звісно, підписані електронним підписом лікаря, то будуть відображатися. Теоретично є якийсь механізм, щоб знайти і видалити ці сертифікати? З нашого боку ні, це на боці Міністерства охорони здоров'я. І зараз вони пропрацьовують варіант. Насправді зараз дуже багато випадків є. Люди, які отримали там несправжній ковід-сертифікат без щеплення, вони починають звертатися до лікарів і просити зробити їм щеплення. І в такому випадку там зараз механізм пропрацьовується МОЗом, щоб можна було там позбавити від відповідальності цю людину, якщо вона там допоможе знайти того лікаря, який пішов на такий злочин. Коли з'явиться довідка з протипоказанням до ковід-дії? Чи не буде? Як тільки МОЗ поставить нам таку задачу, будемо пропрацьовувати. Ти готуючись до цього інтерв'ю, я передивився останні за 2 місяці, і там ось якраз з'явилася ось ця нова фраза. Як тільки нам поставлять задачу, як тільки ми отримаємо ТЗ. Я так розумію, вам багато хто що пропонує щось зробити в дії, але не кажуть, що придумайте самі? Ні. Просто дивись, запитів,
відверто кажучи, Дія в даному випадку там і ковід-сертифікати стали побутовою річчю для людей. Але є купа там купа питань, да, там довідка про протипоказання там чи ще щось. Але не ми вирішуємо там створювати ковід-сертифікат чи ні, створювати там довідку по протипоказанням чи ні. Відповідно, в даному випадку це сфера там Міністерства охорони здоров'я, і там буде від них пропозиція, буде реалізовано. Тому є якісь речі, які там є нашими проектами, в першу чергу там зміна місця реєстрації проживання і те, що пов'язане саме з електронними послугами. А якісь такі речі, де м'яч більше знаходиться на стороні іншого органу, то все-таки правильніше говорити прямо і чесно, що в даному випадку ми чекаємо новин від них. Ми це питання обговорили 2 місяці тому, але послухала наше відео моя мама, віддзвонила мені за 2 тижні і каже: не люблю я Дію, все, що він сказав, дурниця якась повна. Це йде про електронний і лікарняний. Вона дуже, каже, вона бухгалтерка, каже, мені було дуже просто, коли людина прийшла, принесла папірчики, в той же день оформила, і її зразу ж пішли всі лікарні. Зараз я змушена чекати 2 тижні, я точно не знаю, коли мені електронно прийдуть ці лікарняні. Чим проблема? Це зі сторони міністерства. Та як це пришвидшити, покращити, тому що це дуже сильно міняє бухгалтерам, особливо зараз, коли люди в великій кількості ходять, хворіють з нарахуваннями. Частково ти знаєш, сам проговорив частину відповіді. Насправді дуже велике навантаження і дуже великий потік людей. А загалом, якщо я правильно пам'ятаю, у нас же з 1 жовтня, по-моєму, мало з 1 вересня бути, стало обов'язково з 1 жовтня впровадження саме перехід повний на електронні лікарняні. Ну і якщо говорити чесно, то все-таки там передбачувано є невеличкий букс з боку медичних закладів, які перелаштовуються на новий лад і звісно, перейшли там на історію з електронними лікарняними, але їм треба трошечки часу, щоб вони розкачагарилися і працювали швидше. Але я думаю, що це питання короткострокової перспективи. Зараз дуже активно про цифровізацію говорять і в громадах, і громади кажуть, без проблем, ми переходимо, дайте гроші на техніку, ми все зробимо. Я розумію, що громадам ви гроші не будете давати, але чи працюєте ви з міністерством, в тому числі з Міністерством охорони здоров'я, з пошуку коштів, з допомагання вибити з бюджету для того, щоб вони пошвидше оновили все і воно якісніше працювало? В якійсь мірі так, але додатково ще скажу. Є багато дійсно програм підтримки, в тому числі донорська, яка не стосується державного бюджету, який там не обмежений, так? І закупка техніки, і під різні задачі є купа донорської допомоги. Треба просто, щоб на місцях там ефективно працювали, донори будуть відчувати, що дійсно це приносить результати. Я вчора був, це буде тиждень, і вчора. 2 тижні, десь 8 днів. Загалом, я був в Закарпатті, і ми також обговорювали, там і ПРООН запускає донорські напрямки, там по програмі, по підтримці. Впритул до там закупки автомобілів, знаєш, і відповідно просто громадам також треба в це все включатися, і тому що там CDTO область, умовно кажучи, там в даному випадку на Львівщині там Саша Кулєпін, він і може бути локомотивом, але він не може витягнути самотужки всі громади, тому і самі громади мають включатися. Тож зробимо анонс, скоро Кулєпін у нас на каналі відповість на всі питання, що стосується цифровізації Львівщини, від закупівлі комп'ютера в якусь громаду до того, коли у нас весь інтернет буде зі швидкістю 500 мегабіт в секунду. Мінсоцполітики, як ви з ними взагалі зараз працюєте, наскільки вони йдуть на контакт і чи чекати, крім того, що там пенсійні посвідчення, там, з інвалідністю, ще якихось послуг від них, тому що це міністерство, яке, напевно, завжди дотичне до будь-якої людини на різних етапах. Нарешті цієї осені ми будемо виходити з соціальними послугами. Працюємо активно. У них насправді технічна там готовність була поганою попередні там роки. Останній рік вони присвятили, в тому числі за донорської підтримки, в тому числі за підтримки відповідно там проєкту підтримки розвитку цифровізації державних послуг ПРООН, там що фінансується Швецією. І відповідно зараз уже на фінальних етапах їхня електронна система, яка дозволить в тому числі генерувати електронні документи і в тому числі запроваджувати електронні послуги. Я скажу тільки одне слово, ти посміхнешся, субсидія.
це, ну, насправді, це те, що болить, тому що величезна кількість, 1 400 000 людей там на рік приблизно подається на субсидію. Зрозуміла річ, що там у когось є можливість тільки в папері подаватися, але можна там, може, через портал це буде робити, не обов'язково там на своєму комп'ютері, так? І, відповідно, це спростить сильно цю всю історію. Чи можливо потенційно зараз у нас як побудована громада, фактично їхні соціальні захисти, які їх зобов'язують, що вони були, виступають таким бек-офісом, збирають ці дані, відвозять від районної адміністрації, районна адміністрація оформляє, везе далі і пішли гроші. Чи можливо буде в майбутньому, щоб людина, якщо вона має можливість, має інвалідність, має якісь пільги, вона просто собі через дію оформила, так. Таким чином це зменшить навіть витрати громад? Так, і ще додатково скажу, що оця паперова вся робота і... самостійні реєстри на рівні громад по соціалці, вони породжували ще корупційну складову, тому що не було обміну даними. Запуск єдиної системи ЄСССР допомагає якраз зібрати це все воєдино і ще й зробити більш прозорим. Якраз прямо наступне питання. Це була корупція, ну, на яку дивилися закритими очима, там на соціалку, а може все-таки там людини є якась проблема. Ми, якщо я не помиляюсь, в 15-16 році СБУ звітувало про десятки мільярдів гривень, які крадуться в цій сфері. Є якісь тиски, є супротив, щоб не робити цих змін? Ні. Є хороша політична воля, є включеність команди на боці Мінсоцу, тому тут поскаржитись немає. Ми просто пишемо в момент, коли зараз брифінг міністра внутрішніх справ, де він говорить про те, на якого з міністрів Кабінету міністрів вони мав бути замах і вони знайшли замовників, та, чи виконавців, я не знаю. У мене перша думка, яка виникла, напевно, Федору, що саме на нього, тому що велика кількість схем. Це добре, що немає супротиву, напевно, добре. Та? Тисяча в дії. Як це буде працювати? Відповім так, як не хотів би. Чекаємо. Ну, відповідно, я до чого веду? Я там і ми в міністерстві проти кількох речей, проти того, щоб там багато говорити. Ми б за те, щоб там все-таки працювати. І поки немає підзаконки, яка точно визначить там перелік видів бізнесу, на які можна буде витратити цю 1000 гривень, там перелік якихось технічних складових, заздалегідь сказати, це буде якісь там вигадування фантазії мої особисті. Тому ми чекаємо підзаконку. Що можу сказати? Що там для нас референсом є послуга, зразком є послуга, яка була у нас 8 тисяч гривень ФОПам і найманим працівникам торік. Ключова відмінність, що тоді це були обмежені там види бізнесу, які отримували цю допомогу. Зараз вже навпаки, люди, які будуть подаватися, і там єдина вимога поки звучить, що 2 щеплення, але є обмеження там по видам бізнесу, куди можна буде отримувати. Зараз це все пропрацьовується, є робоча група, відповідно, там є там ціль в грудні вийти з цією послугою. Як це зараз точно буде? Зараз є різні варіанти, фінального бачення немає. Але я сподіваюся, що зробимо так само просто, як було минулого разу. Вкажи IBAN, зарахуємо тобі кошти, а далі, щоб це все було вже не клопоти людини. Ну, мені взагалі ідея подобається, влити від 3 до 6 мільярдів гривень в сфери, які найбільше постраждали, і дати можливість тим людям, які реально можуть сходити в цей кінотеатр з двома вакцинаціями. Болюча тема для мене, для Микити і його дружини, це реєстрація онлайн. Коли вона, що вона, з місця проживання за допомогою дії, коли це можна буде зробити? Чекаємо на підпис закону президента і будемо впроваджувати. Зараз запускаємося в грудні, це факт. Запускаються всі 1439 громад, які є в Україні, із можливістю зміни місця реєстрації. Важливі моменти, які мають бути для того, щоб це стало успішним. Перше, це і найголовніше, це те, що майно, в якому, ну, нерухомість, в якому ви прописуєтеся, має бути в реєстрі нерухомості. Це особливість яка, тому що там є купа у нас у всіх старих документів. У мене особисто там, я там співвласник в нерухомості 96-го року, і її немає в реєстрі.
Тому важливо, щоб він був зараз вбитий, і можна там звернутися для того, щоб все-таки ці документи підтягли до сучасного реєстру. Ну і ми паралельно будемо ще запускати можливість якраз внесення до реєстру старих документів. Централізовано зараз пілотуємо в Харкові верифікацію документів на нерухомість. Тобто з грудня можна буде зробити. Важливий момент для тих, хто є військовозобов'язаними і знає, що таке там штамп, медогляд і так далі. Перебороли цю всю історію. Дуже вдячний Міноборони, те, що пішли на цей крок. Думаю, судячи з їхніх черг, вони тільки щасливі, що це можна онлайн зробити. Ну, так, так, так. Ну, і я дуже вдячний дійсно там команді. І відповідно, зараз що буде відбуватися? Якщо у вас військовий квиток, ну не у вас, бо у вас, мабуть, що ні. Якщо у вас військовий квиток після 2014 року, то у вас вже є запис про нього у єдиному реєстрі військовозобов'язаних. І тоді там просто ми сповіщаємо відповідно Міноборони про нову адресу проживання там цієї людини. Якщо військовий квиток більш старший, ну у мене, наприклад, 2011-го, то просто треба буде там в один екран пройти послугу, верифікацію цього документу, тобто ви завантажите дані про військовий квиток, вам протягом доби Міноборони присвоює цей номер запис, вносить до вас до реєстру і далі ви міняєте реєстрацію. Зразу згадалося, що пані Світлана більше в вайбері вам скани військового я надсилати не буду. Тепер у мене буде дія. Зараз я глядачам... Тобто ти надсилаєш персональні. Я знаю, тому що ну, варіант, або я йду туди, стою 2-3 години в черзі, великі, тому що вони фізично не встигають, або я надсилаю в вайбері і нікуди не йду. А це офіційний вайбер? Ні, це просто пані Світлана, які треба скинути, щоб я туди не приходив. Зараз глядачам буду розказувати про себе більше, але це просто хороший кейс якраз про зміну місця реєстрації. В мене є квартира, вона взята в іпотеку. Вітання. Дякую, іпотека поки що є, так? Тоді забирай назад. Та. Але я не можу туди приписати дружину, тому що банк... Вона є заставним майном у тебе, так? Ні, дружина просто... Я не про дружину, я про квартиру. Ні, дружину не можу приписати, оскільки банк не дає дозвіл. Банк говорить, що ну ми не хочемо. Як це буде вирішено в онлайні? Ага. Я, звичайно, люблю міністра Малюську, але ця його постанова, яка суперечить Конституції і закону, мене, звичайно, трошечки дратує. Ну це корнер-кейс такий складний, то сказати, що зараз прямо вирішиться питання, от коли банк може бути, або забудовник може бути проти там прописки всередині цього майна, поки немає. Я думаю, що ми розкачаємо цю послугу і підведемо все-таки такі складні ситуації до того, щоб вони теж працювали. Ти скажу, я казав дружині, давай йдемо в суд, суд стане на нашу сторону. Ти чекаєш, дію чекай, йдемо в суд, так буде. А ти там прописався? Є. Це окремий кейс, тому що ЦНАП Львівської міської ради сказав, що не існує ніяких електронних підписів. Оцей штамп нотаріуса їм не важливий. Вони відмовились приймати документ, який банк надіслав мені електронно. Вони вимагали з мокрою печаткою, що, звичайно, обійшлося мені в 6,5 тисяч гривень. Це я стільки сьогодні розказую, тому що приписався я тільки на початку цього року і вже не зміг забрати свою податкову пільгу за 20-й рік, оскільки податкова сказала, а там ще є кома, де написано, ви можете забрати, якщо ви саме в цьому році були приписані у своїй квартирі. Тепер так. Не бачиш, скільки у нас ще роботи попереду? Дуже багато. Дія саміт, що нам там очікувати? Що ви цікаво презентуєте? Може якісь спойлери нам зараз скажете? Ну, основне це, звісно, прописка, соціальні послуги, там послуги ДРАЦУ частково, але зараз там сам Дія саміт під питанням, оскільки червоні зони, ми там не можемо дозволити там велику кількість гостей запросити, тому якраз чекаємо більш оновлення по самому Дія саміту. Зараз мене зненавидить Львівська міська і обласна влада, але я їх потролю. У нас тут особлива зона червона. Тобто, якщо, для прикладу, матчі збірної з глядачами проводять, а тих, той же самий футбол команд прем'єр-ліги вже без глядачів. Одні форуми проводять без... Повна арена Львів, на інших кажуть, що не можна, бо у нас червона зона. Так що можна домовитись на арені Львів, у Львові, тут будуть особливі умови. У мене є знайомий, який принципово не користується Дією. Він пояснює, це дуже просто. Вкрадуть в мене телефон, чи я його загублю, всі мої дані і зразу в злочинця. Так? Він зможе з цим скористатися, зайти? Чи є якісь механізми? Слухай, я хочу привести приклад. Загубила людина телефон. А ще краще, я люблю переводити приклад на паперовий паспорт загубив і загубив Дію. Паперовий паспорт загубив, ми знаємо там ризики, да? Видаляє шахрай фотографію, вклеює свою, імітує відтиск.
І, в принципі, далі з цим паспортом можна робити що завгодно, тому що ніякого там перевірки в реєстрі нічого немає, тільки може якийсь там при видачі кредиту доброчесний банк зробить перевірку в реєстрі втрачених документів і дізнається, що цим паспортом не можна користуватися. Але ризики дуже великі, що шахрай скористається таким документом і все. Що стосується дії? Загубив телефон. Ну, я так думаю, що, по-перше, там у твого товариша, таких людей, яких хвилює це питання, треба спочатку підібрати код доступу до телефону. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, як на Андроїді, але на айфоні дуже швидко ти після 3 невдалих спроб переходиш в 15 хвилин очікування, потім в годину очікування, а потім до побачення. От, підібрали, окей, шахрай підібрав код телефону. Далі треба підібрати код від дії. І тут є особливість яка? Після 3 невдалих спроб повністю видаляються всі дані із застосунку, тобто відбувається, технічною мовою відбувається логаут, це коли ти натиснув вийти із застосунку, пропали всі твої паспорти, водійські посвідчення, ковід-сертифікати, все, що завгодно. Тобто після 3 невдалих спроб це чистий застосунок і нічого взяти не можна. Якщо підібрав код від дії, скористатися десь в банку чи, я не знаю, в кредитній установі таким документом неможливо, тому що фотографію точно не підробиш, в реєстр паспортів не внесеш, ну а відповідно перевірка підтвердить, що цей документ, там, наприклад, належить іншій людині. І важливо, що для того, щоб поділитися копією паспорта, це найважливіше, да? Якщо це паперовий паспорт, дуже легко покласти його в ксерокс і написати копія вірна, то тут нам потрібен буде дієпідпис, і там ти, і всі знають вже, що таке підтвердити те, що ти це справжня особа. І при порівнянні обличчя шахрая із обличчям в біометричному документі точно будуть знайдені 10 відмінностей, які не дадуть створити копію цього документу. У мене телефон зранку знаходить 10 відмінностей, ніж тим, що він сканує вдень і зранку. Враховуючи ситуацію політичну, я розумію, що ви не міністр, не заступник, який би там відповідає за політику, але чи зараз ви, як один з працівників публічних міністерств, відчуваєте політичний тиск на те, що ви робите, як ви робите? Відчуваємо підтримку. Тому що дуже багато речей, особливо на самому початку, коли ми запускали, не таємниця, що було доволі складно, тому що ми прийшли із новими там ідеями, цифровізації, боротьбою там з корупцією. Кожне друге слово ніхто не розумів. Але і це ж, як ти приводив там питання, задавав з приводу там Мінсоцу, коли ти переводиш в онлайн, там, як казав Зеленський, на одному з наших дієсамітів, комп'ютер хабара не бере і працює по-інакшому, було складно, і навпаки, велика підтримка з боку президента є, і це навпаки нам допомагає робити наші продукти. Міністр сказав, що до 24-го року нічого нового радикального більше з'являтися не буде, випробовуєте це, наводите лад з тим, що є. Це так і буде, чи все-таки ви щось готуєте? Поступово дивись, такі проекти, просто суть в чому, давай я поясню, що мається на увазі. Із запуском соціальних послуг, зміни місця реєстрації і так далі, і далі там розгалудженням уже якихось деталей, вдосконалення, ми покриваємо електронними сервісами, переважно більшість життєвих ситуацій, з яких стикається людина. Тобто, звісно, є велика кількість там разових якихось ситуацій, про які ми з тобою можемо навіть не уявляти, грубо кажучи, там будучи там просто якщо на місці громадянина. І тому переважно більшість життєвих ситуацій ми електронними сервісами покриваємо, продовжуємо вдосконалювати оці всі деталі пропрацьовувати. І там відповідно робота над реєстрами буде вестися для того, щоб це все було в нормальній формі. Дуже часто питають і міністра, і вас, коли у нас буде голосування на виборах онлайн чи за допомогою дії. Та, і я дуже класну відповідь знайшов під одним з відео, був коментар. Хай спершу зроблять для голосування для депутатів у Верховній Раді, бо вони часто прогулюються, так зможуть сидіти в коридорі і голосувати за якісь рішення. Теоретично обговорюється такий кейс, тому що під час ковіду була проблема з голосуванням. По депутатам немає поки цього. Що важливо? Важливо, що знову ж таки, як і я там відправляв там з питаннями до МОЗу, в даному випадку, якщо там ми говоримо про загальні вибори, то це питання там
ЦВК. Якщо ми говоримо про Верховну Раду, то це питання там на боці Верховної Ради. Якщо буде запит, там буде завдання це реалізувати, звісно, ми знайдемо там технічні рішення, технічні можливості, зможемо таке впроваджувати. От, відповідно, там є там бачення, і ми там готові до таких завдань. От, відповідно, я відповів на твоє питання? Так, да, можна. Запиту ще не було, але ви чекаєте і готові зробити найближчий час. Правильно я зрозумів? Скажімо так, для Мінцифри немає нічого неможливого. Найбільш дивний запит, який приходив до Мінцифри і не був реалізований. Складне питання, навіть не знаю. Знаєш, всі десь через рік після запуску дії всі цовки вже захотіли реалізовувати з нами спільні проекти, тому запитів дуже багато, деякі з них відкладені на потім. Тому якось сказати, що найбільш дивний, ні, в Україні багато державних послуг і багато сервісів. Дякую за розмову. І тобі.